сьогодні міпомічник Андрій, він знімає зараз зйомку ось. Півдня робив екскурсію для Франческо та його сестри, яка поруч з ним у першому рядку знаходиться. І сьогодні, я думаю, набагато більше вражень Франческо. Так, Франческо, розкажи, які враження сьогодні ти отримав, зробивши таку невеличку екскурсію по місту Києву. Я гадаю, це для тебе було дуже цікаво. Ну, сам розповідай. Sono onorato di aver ricevuto l'invito da lei, spero che sia una bella esibizione, un omaggio per la scuola e anche per la casa. Non lo so, poi ci saranno i miei professori, vabbè, mette la mia 4 e sì, scelgo. Sì, questa ragazza, infatti, spero che sarà una bella esibizione di libertà con la scuola. Mi piace molto la sua elaborazione, grazie. Але я не так просто не закінчую інтерв'ю, тому що Франческо все може розуміти і російською мовою, учора російською, я пока не знав, сьогодні українську вже вивчив, дуже шпарить добре українською, але він сказав, що він хоче показати, як він володіє італійською мовою. Одразу я зрозумів, що він все, що робить на сцені, він хоче робити найкраще. Ну і останнє запитання, Франческо. Яке місце ось, в твоєму серці зараз може займати така гарна країна, як Україна? Розкажи, будь ласка, от, ну і враження публіки від знайомство з будинком актора, знайомство з людьми з України, які люди, розкажи. Ну, як тобі сподобалося? Sono bene qui, innanzitutto, anche la sua fisarmonica, infatti ha fortuna nella particolare anche io, anche i ricordi che ha detto di lei, sono molto bene anche il suo sguardo è molto irritante. Quelle sono ancora foglie rosse e vedi, sono molto belle.